Сподіваюсь, що вже цю неділю порядок і спокій будуть панувати на вулиці нашої країни. Передумови для цього створені. Захоплені раніше області державної адміністрації поступово повертаються до роботи. Місцеві органи виконавчої влади повинні працювати нормально, насамперед завершити ухвалення місцевих бюджетів, а їх сьогодні схвалено більш ніж 70%. Тож, пропоную протестувальникам нарешті звільнити ті будівлі, які ще залишаються заблокованими. Надмірна реакція на будь-які ринкові події завжди була на ринку на року вже 6 мільярдів. Національний банк посилив моніторинг та контроль за динамікою ринку з метою зниження спекулятивного попиту. Запроваджені заходи своєчасні та дієві. Вже сьогодні вони показали стабілізаційний ефект та дали заспокійливий сигнал ринку. Учасники ринку пересвідчили, що Нацбанк має достатньо інструментів для забезпечення стабільності. На сьогоднішній день ситуація на валютному ринку керована і контрольована. Курс може незначно коливатися в обидві боки. Це абсолютно нормальна ринкова ситуація. Національний банк зі свого боку стримує надмірні коливання та протидіє спекулянтам. Хочу нагадати, що громадяни багатьох розвинених країн зберігають свої заощадження національних валют. Наприклад, у Польщі 92% зберігаються у злотих. У Чехії 96% у кронах. У наших сусідів Росії 79% зберігається валюта. Таким чином вони підтримують і фінансову стабільність, і економічне зростання своїх країн і економіки. Щодо стратегічної лінії на реформу. Очевидно, що Україна переживає непрості політичні часи. Політичні проблеми треба вирішувати. Але не дотикатися до головного, країні потрібні економічні зміни. Набір реформ очевидний для всіх. І для влади, і для опозиції. Бюджетна стабілізація. Спрощення і подальша модернізація податкової сфери. Очищення від корупції всіх ділок влади. Скорочення державних видатків. Подальша дерегуляція. Реформа енергетичного ринку. Це базовий список реформ, без реалізації яких Україна рухатись не буде. Цьому сприяє зміцнення співпраці з нашими основними партнерами, в тому числі з Росією. Нам допомога саме тоді, коли вона була потрібна, вона дозволяє країні більш оптимістично дивитися в майбутнє. Це факт.